Так, колеги, вітаю. Сьогодні ми зібрались на роботі спеціалізованої вченої ради для проведення захисту дисертації на здобуття ступеня доктора філософії Дорожинського Сергія Анатолійовича на тему «Квантово-криптографічні методи забезпечення конфіденційності даних в інформаційно-комунікаційних системах» за спеціальністю 172 «Телекомунікація та радіотехніка». Рада утворена рішенням вченої ради Національного авіаційного університету від 20 вересня 2023 року, протокол номер 8, і затверджена наказом ректора від 6 жовтня 2023 року номер 391-1. Розпочинаємо засідання нашої спецради. Склад нашої ради. Голова ради – це я, Одарченко Роман Сергійович, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри телекомунікаційних та радіоелектронних систем факультету аеронавігації, електроніки та телекомунікації Національного авіаційного університету. Відповідно, присутні. Рецензенти. Кінзерявий Василь Миколайович, кандидат технічних наук, доцент, доцент кафедри комп'ютерних інформаційних технологій факультету кібербезпеки та програмної інженерії Національного авіаційного університету. Присутній онлайн. Василь Миколайович? Присутній, присутній. Доброго дня всім. Другий рецензент – Панахович Георгій Филимонович, доктор технічних наук, професор, професор кафедри телекомунікаційних та радіоелектронних систем Національного авіаційного університету. Присутній онлайн. Опоненти – Смірнов Олексій Анатолійович, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри програмного забезпечення Центрально-Українського національного технічного університету. Присутній. І Обірський Іван Романович, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри захисту інформації Національного університету Львівського політехніка. Присутній Іван. Присутній. Дякую. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 12 січня 2022 року номер 44 про затвердження порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії зі змінами від 21.03.2022 року, публічний захист дисертації проводиться на засіданні ради із використанням засобів відеозв'язку в режимі реального часу. Всі члени, як ви вже чули, ради вже є присутніми. Відповідно до пункту 25 абзацу 1 порядку присудження ступеня доктора філософії, засідання ради можна вважати правоможним. На порядку денному в нас єдине питання на сьогодні – це захист дисертації Дорожинського Сергія Анатолійовича на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань 17, електроніка та телекомунікації за спеціальністю 172 – телекомунікації та радіотехніки. Тема дисертації – квантово-криптографічні методи забезпечення конфіденційності даних в інформаційно-комунікаційних системах. Робота виконана в Національному авіаційному університеті. Науковим керівником є Гнатюк Сергій Олександрович, доктор технічних наук, професор, декан факультету комп'ютерних наук та технологій Національного авіаційного університету. За попереднім погодженням здобувач буде проводити захист українською мовою. При цьому до спеціалізованої вченої ради від здобувача надійшли наступні документи. Перше – це заява про прийняття дисертації до розгляду. Друге – дисертація в друкованому та електронному виглядах. Третє – це копії всіх наукових публікацій, що зараховані за темою дисертації. Академічна довідка про виконання відповідної освітньо-наукової програми. Висновок наукового керівника, він є позитивним. Висновок про наукову новизну, теоретичне та практичне значення результатів дисертації. І також надійшли відгуки опонентів, всі вони є позитивними. Усі документи повністю відповідають всім встановленим вимогам. Дисертація при цьому до захисту подається вперше. Чи є у членів ради, чи онлайн, чи офлайн запитання до документів подані до спеціалізованої вченої ради? Немає. Тому ми можемо продовжити і, по суті, розпочати нашу роботу. Надається слово здобувачеві для оприлюднення основних результатів дисертаційного дослідження. Сергій Анатолійович, скільки вам потрібно хвилин? Зараз, до 20 хвилин у вас є. Будь ласка,
вам надається слово. Доброго дня, шановні присутні. З вашого дозволу розпочинати трансляцію екрану та презентацію. Тож, мене звуть Дорожинський Сергій Анатолійович. Темою мого дисертаційного дослідження є квантово-криптографічні методи забезпечення конфіденційності даних в інформаційно-комунікаційних системах. Дисертація на здобуття наукового ступеня доктора філософії за спеціальністю 172 про комунікації та радіотехніка. Керівник доктор технічних наук, професор Анатолій Олександрович. Отож, будемо розпочинати. Стосовно актуальності даного дослідження, воно базується на декількох критеріях, зокрема, на критичній інфраструктурі держави, що є пріоритетним напрямком дослідження з кількох причин, зокрема, з досягненням національної безпеки, тобто критична інфраструктура включає в себе системи, які є ключовими для функціонування суспільства, такі як електроенергетика, транспорт, інформаційні технології і так далі. Збій в цих системах може призвести до серйозних загроз національній безпеці. Також відбувається забезпечення економічної стійкості, тобто функціонування критичної інфраструктури відображається на економіці країни, наприклад, кібератаки на банківську систему, або енергетичні мережі можуть призвести до значних економічних втрат. Також ще одні критерії актуальності є 5G мережа, як сектор критичної інфраструктури, зокрема, та як база для роботи інших секторів критичної інфраструктури, тобто енергетика, транспорт та медицина. А також процес квантового розподілу ключів як інструмент забезпечення конфіденційності та цілісності даних. Результати роботи відображені у звітах держбюджетних науково-дослідних робіт, яких був виконавцем. Зокрема, науково-дослідна робота за темою «Система забезпечення конфіденційності критичної інформаційної інфраструктури держави на базі квантових детерміністичних протоколів, що виконувалось відповідно до плану Національного дитячого університету. Науково-дослідна робота за темою дослідження методів та засобів квантового розподілу ключів, що виконувалось відповідно до планів Держспецзв'язку. Науково-дослідна робота за темою методів та алгоритми побудови квантово-безпечної інфраструктури держави, що виконується зараз відповідно до планів НАУ, та науково-дослідна робота за темою розробка макету квантово-криптографічної системи на основі квантового розподілу ключів і симетричного шифрування, що виконується зараз відповідно до планів Держспецзв'язку. Основні теоретичні положення, сформульовані висновки та рекомендації дисертаційного дослідження використано в наступних задачах. Науково-дослідною лабораторією протидії кіберзагрозам радіаційній галузі факультету комп'ютерних наук та технологій Національного авіаційного університету при реалізації освітніх та наукових проєктів. Також науковою асоціацією кібербезпеки України про впровадження від 20-23 року та Державним науково-дослідним інститутом технології кібербезпеки та захисту інформаційної державної служби, спеціального зв'язку та захисту інформації України в рамках реалізації науково-дослідної роботи. Найважливіші ідеї, висновки, рекомендації були відображені на наукових та науково-практичних конференціях, в тому числі міжнародних, всеукраїнських. Також основні результати опубліковано в 14 наукових працях, зокрема 6 статей наукових журналів, що індексуються міжнародною наукометричною базою Scopus. 2 статті у фахових наукових виданнях,
та ще з публікацією збірника міжнародних науково-технічних і науково-практичних конференцій. Об'єктом даного дослідження є процес передавання даних в інформаційно-комунікаційних системах на базі 5G-мереж. Предметом дослідження є методи, моделі та засоби підвищення ефективності передавання даних в інформаційно-комунікаційних системах на базі 5G-мереж в умовах реалізації кіберзагрози. Методами дослідження є наступні. Проведені дослідження побудови інформаційно-комунікаційних систем базується на сучасних методах квантової теорії інформації, квантової механіки та імітаційного моделювання, а також об'єктно-орієнтованого програмування, для забезпечення якого відбулося використання мови програмування Python та бібліотек Spit та C. Метою дисертаційної роботи є забезпечення ефективності інформаційно-комунікаційних систем на базі 5G-мереж за рахунок впровадження удосконалених квантово-криптографічних методів та засобів. Для цього було сформульовано комплекс наступних задач. Зокрема, проаналізувати сучасні методи та протоколи квантової криптографії, їх ефективність та стійкість до різного роду кібератак для класифікації чіткого визначення завдань дослідження. Також визначити кращі протоколи квантової криптографії для подальшого застосування та вдосконалення, обрати та застосувати методи вдосконалення протоколів квантового розподілу ключів для забезпечення їх надійності та швидкодії, визначити слабкі незахищені ділянки 5G-мережі для подальшої розробки системи захисту інформації шляхом застосування на таких ділянках вдосконалених протоколів квантового розподілу ключів. Та розробити систему захисту інформації в мережі, а також побудувати алгоритм застосування методів квантової криптографії. Також розробити імітаційну модель для демонстрації отриманих результатів та їх значущості в сучасних засобах передачі інформації. У результаті проведення дисертаційного дослідження отримані наступні наукові результати. Зокрема, отримала подальший розвиток класифікація протоколів квантового розподілу ключів, яка за рахунок врахування можливих атак в мережах та важливостей критичних ресурсів дозволяє розширити номенклатуру базових ознак і більш ефективно застосувати певний протокол квантового розподілу ключів в сучасних цільникових мережах 5G. Удосконалено два методи, зокрема метод квантового розподілу ключів, який за рахунок використання протоколу FinFIL та методу мультиплексування квантових каналів дозволяє розділити канал на декілька фізичних чи логічних маршрутів та передати більше інформації за одну часу. А також метод захищеного розподілу мережі на віртуальні сегменти, що за рахунок використання методів та засобів квантової криптографії дає можливість більш ефективно розділяти ресурси та покращити захист конфіденційності даних. Відповідно до результатів першого розділу було сформовано класифікацію протоколів квантового розподілу ключів, де сформовано їх класи, принципи роботи та показники стійкості відносно відомих питань. У ході виконання аналізу існуючих досліджень було досліджено протоколи квантового розподілу ключів, їх можливість роботи та алгоритми роботи відповідно до деяких критерій, зокрема критерії безпеки, ефективності, практичності, роботи в умовах невизначеності, великої довжини каналу, стійкості деполяризації, високої швидкості роботи з критичною інфраструктурою, зокрема з мережею 5G та відмовостійністю. Відповідно до отриманих результатів було сформовано класифікацію протоколів відповідно за стійкістю до відомих специфічних атак, спрямованих на стільникові мережі, сформовано класи та принципи роботи протоколів. Зокрема, на даному слайді ми бачимо всі перелічені протоколи, які були досліджені, та відповідно
атаки та можливості 5G мережі, які є специфічними в даній галузі. Та відповідно на схемі бачимо, що відмічені на схемі певними крапками є місця стійкості протоколів, де не відмічено крапками, відповідно, стійкості до даного роду атак немає. На слайді 11 продемонстровано формування методу квантового розподілу ключів, який за рахунок використання алгоритму класичного протоколу TwinField та методу мультиплексування квантових каналів дозволяє розділити канал на декілька фізичних екологічних маршрутів та передати більше інформації за певну одиницю часу. Зокрема, на слайді продемонстровано формування класичного протоколу TwinField та підключення методу мультиплексування квантових каналів на етапі створення квантового ключа та перед використанням його для кінцевої мети для захисту конфіденційності даних. Отож, на слайді 12 представлено обґрунтування методу, зокрема, ефективного використання ресурсів, яке позиціонується як метод, який дозволяє ефективно використовувати фізичний канал зв'язку, об'єднуючи декілька квантових каналів в один даний пакет. Це дозволяє оптимізувати використання доступної пропускної здатності каналу та ресурсів комунікаційної стійкості. Зменшення витрат на обладнання, тобто застосування методу може допомогти зменшити витрати на додаткове обладнання, так як і замість них можна використовувати окремі фізичні канали. Забезпечення більшої ефективності передачі, забезпечення захисту від перехоплення та швидкість фізичного простору. На слайді номер 13 продемонстровано формування методу захищеного розподілу мережі на віртуальні сегменти, що за рахунок використання методів та засобів квантової криптографії дає можливість більш ефективно розділяти ресурси та покращити захист конфіденційності інформації. Зокрема, бачимо, що наш протокол працює в сервері розподілу ключів. Формуються певні ключі та надсилаються як на сервер ядра мережі для формування конфіденційності та захисту даних, а також надсилаються на базові станції для використання та захищеності кінцевих даних, які вже надсилаються користувачам. На слайді номер 14 відображено обґрунтування даного методу. Відповідно, є певні пункти, недоступність до прослуховування. Зокрема, протокол використовує принципи квантової механіки для створення ключів, які не можуть бути перехоплені без виклику даних змін у системі квантового стану. Також виявлення спроб порушення безпеки, захист від квантових атак, віддаленість ізольованих мереж та стійкість до квантових обчислень. Стосовно методики проведення експерименту, було проаналізовано певні моделі програмування, які забезпечують випробування та моделювання процесу квантових систем та обрано мову програмування Python та як допоміжні елементи дві бібліотеки – бібліотеку Qiskit та бібліотеку Sir. Також було визначено
досліджувані протоколи, тобто було досліджено модернізований протокол, класичний протокол BD84 та класичний протокол TNP. Відповідно до формування вхідних даних були використані біти як елементарні одиниці передачі інформації. Відповідно до проведення практичної частини, в першій частині відбувалася перевірка рівня захисту та взаємодії з методом шифрування класичного протоколу TwinField. Було визначено, що класичний протокол працює на одному рівні з аналогами за критеріями захищеності. Проте після вдосконалення відбулася перевірка рівня захисту та взаємодії з методом шифрування вдосконаленого методу, та отримано результат, що модифікований протокол працює ефективніше аналогів на 23,8% за критеріями захищеності. В другій частині дослідження була проведена перевірка швидкодії модифікованого протоколу та отримано схему та алгоритм застосування модифікованого протоколу до захисту стільникових мереж, що покращило результат відносно аналогів на 15,7% за критерієм швидкості. На наступних слайдах відображено висновки відносно даної роботи. Попрошу не зачитувати. Дозволяю. Дякую. Ну, давайте почнемо офлайн, потім. Я просто тих, хто онлайн не бачу. Добре, тоді давайте я. Тут у мене є перше питання. Ну, є ж твоя кількість таких звичайних протоколів, як банкових протоколів облічів. В чому перейшли зразу з дружину саме планову? Простіше б нам було витратити звичайні протоколи, допробовані, готові, без проблем. Що про дзинка цього планового? Дякую за запитання, дуже дякую. Стосовно цього, хотілося б сказати, що перевага квантових систем це є теоретика інформаційна стійкість до певного виду атак, тобто застосуванням фізики ми, скажімо, усуває можливі проблеми виникнення квантового комп'ютера, який швидко зможе розшифровувати класичні методи захисту інформації, зокрема математичні моделі, які використовувалися в стандартних системах. Ну, зараз мова йде про ключі. Ну, тобто квантові протоколи, вони... Ключі, чи у нас є така необхідність дуже швидко їх передавати? Чи ми можемо якимось чином їх розподілити? Дивіться, справа в тому, що процес квантового розподілу ключів, та швидкодія даних протоколів, від цього залежить в загальному час для підключення зловмисників або час на перехоплення даних, тобто до певного каналу. І відповідно до цього вважається, що чим швидше працює протокол, тим швидше передається від між користувачами, тим протокол є найбільше. Зрозуміло. Так от, давайте тоді подивимося порівняльний аналіз протоколів розподілу. Да? У вас тут є такі поняття – безпека і ефективність. Що ви маєте тут терміном ефективність? Що це? Що це за питання? Під поняттям безпеки, в принципі, розуміється процес
стійкості до певних стандартних класичних загроз, до певних кібератак. Якщо стосовно критерію ефективності, то мається на увазі робота в певних умовах або або в умовах невизначеності. Добре. Ну і останнє питання. Тут ви бачите, пишете атаки різні. От досить атака. Що вона, як вона може бути? Локалізована чи врахована? Дякую за це. Так, і от що нам є протоколи, щоб її локалізувати? Справа в тому, що DDoS-атаки – це атаки на відмову в обслуговуванні, тобто тут просто відбувається перенасичення певними запитами або певної установки, певного серверу, наприклад. Тобто для забезпечення стійкості до даного виду атаки потрібно забезпечити високий об'єм даних, які можуть бути на даному пристрої, та перехоплення даних атак. Добре, дякую. Олексій Анатолійович, давайте до 8 слайду. У нас першому новому результаті є така фраза. Дозволяє розширити номенклатуру базових ознак і більш ефективно застосовувати певний протокол квантового розподілу в Jamming. Поясніть, будь ласка, чому вони міряють цю ефективність? Взагалі ефективність вимірюється двома чинниками, тобто забезпечення швидкодії протоколу та забезпечення захисту даних, ці два критерії визначають ефективність протоколу в даній роботі. Тобто за цими критеріями визначалася ефективність. Поясніть, які характеристики покращуються за рахунок комплексування. За рахунок комплексування квантових каналів покращується швидкодія протоколу, тобто передавання певної кількості інформації, даних, речі і так далі. В плані того, що відбувається розподіл каналу на певні фізичні або логічні сегменти, і відносно цього не відбувається перенасичення каналу і збільшення швидкості. Добре, дякую. Наступний слайд 12. От у вас є тут 5 значень, там. Поясні, будь ласка, от які численні значення цих показників? У вас є десь? Численні значення взагалі стосовно чисельних характеристик, які були отримані під час дослідження даного процесу, тобто було досліджено саме протокол в загальному та отримані кінцеві результати стосовно швидкодії та захищеності відносно роботи даного протоколу, що забезпечує вже ефективне використання ресурсів, зменшення витрат на обладнання і так далі. Дякую. На 16 слайд. На 15. А поясніть, чому ви обрали саме ці парки? Для порівняння було обрано модифікований протокол, тому що його потрібно було досліджувати так. Класичний протокол UDP-84, який відносно попередніх досліджень, тобто попереднього аналізу по
показав високі показники відносно тих критеріїв, які були продемонстровані, та відносно специфічний атак на 5G-мережу, що дозволяє порівняти з існуючими методами та зробити висновки про покращення модифікованого. Чому у вас, яким чином ви отримали цифру 23,7% виходячи до цієї ресурсу? То було ще й частина, що була. Дуже дякую. Відносно даного дослідження було зроблено більше ніж 1000 перевірок подібного типу, тобто було отримано такі от середні результати, тобто там були навіть результати, поодинокі результати, де перевищило 60-70%, але було враховано їх не досліджувати далі, тому що вони поодинокі виходять за рамки основного сегменту, а основний сегмент результатів тому що брати ось 23,7% в середньому. Тому було отримано такий от результат. Це один результат одного експерименту. Це результат середній між всіма експериментами. Просто приводити. От те, що ліворуч, це лише один із. Дякую достатньо. Дякую. Питань більше немає. Так, тепер перейдемо, будь ласка, до колег, які онлайн можна вивести. Так, доброго дня, колеги. Чути мене? Так, Іван Романович, прошу. Так, по-перше, дякую за таку науково-ємну презентацію здобувачу. У мене таке питання, я, в принципі, теж по слайдам зразу буду задавати. Прошу відкрити 7-й слайд. Можете не вимикати, в принципі, презентацію. Так, 7-й. Так, є таке. Скажіть, будь ласка, у вас одним завданням є дослідження стійкості до атак. Це фактично, і ви потім показуєте, відповідно, до яких атак у вас такі протоколи. Але розкажіть, яким чином ви досліджували стійкість? Тобто, яку методологію ви використовували, які методи ви використовували, що практично на практиці ви зробили для того, щоб дослідити таку різну стійкість до атак? У вас там є велика кількість атак. Але от за додос ви сказали, то було чутно, але зарешту, як ви добувалися того результату і перевіряли цього? Дуже дякую за запитання. Було проведено велику кількість дослідження існуючих результатів, де було продемонстровано, скажімо, стійкість до певного роду атак, тобто було проаналізовано більше 200 різних джерел, в яких були демонстровані окремі результати, скажімо, стійкості відносно певних критеріїв до даних специфічних атак. І відносно цього було сформовано існуючу Тата, розумію. От тоді, як наслідок цього запитання, будь ласка, на 14-й слайд у вас там є обґрунтування методу, і тут якраз питання, а яким чином ви при обґрунтуванні методу здійснювали захист від квантових атак? Тобто, що ви в цю методологію, в ту ви би обґрунтування методу, що вкладалося в захист від квантових атак, яким чином в принципі, ви можете переконати або відповідно сказати, що насправді відбувається такий тип захисту. Ну, малось на увазі, що даний метод захищеного розподілу мережі на віртуальні сегменти, він взагалі за рахунок зменшення одиниць передачі інформації на певний канал зменшує в загальному шум на каналі та дозволяє зрозуміти, чи є підслуховування на каналі, тому що передається менша кількість одиниць інформації на одиницю часу, і легше зрозуміти, чи є зловмисник на каналі. Тому за рахунок цього відбувається захист від
Дякую, дякую, розумію. Так само не перемикаємо слайд, і чомусь я от вас не почув. В методі ви говорите про стійкість до квантових обчислень. Яким чином ви змогли це реалізувати? Дуже дякую за питання. Справа, що у нас формуються квантові ключі, які передаються відповідно до сервера-ядра мережі та до базових станцій. Тобто і на цьому етапі, і на іншому відбувається захист інформації від впливу зловмисника, зокрема, забезпечується стійкість до певних квантових обчислень зловмисників. Так, дякую. Тепер, будь ласка, 17-й слайд. Перепрошую, навіть не 17-й, а там, де висновки у вас були. Перший слайд висновків. Вдосконалюємо класифікацію. У вас є другий пункт. Що саме ви вдосконалили? Тобто, як було до вас і що було зроблено після вас, щоб ви отримали відповідне вдосконалення? Можливо, є якісь якісно-кількісні критерії вдосконалення, чи це є аналітичне вдосконалення? Тобто, прокоментуйте, будь ласка. Дякую за питання. Це те, що було сформовано класифікацію було сформовано класифікацію протоколів квантового розподілу ключів. А також було об'єднано всі окремі аспекти там за тими критеріями, які були перераховані. Тобто було збільшення кількості критерій відносно стійкості даних протоколів та розглянуто більшу кількість одиниць, тобто квантових протоколів. Таким чином зроблено комплексний аналіз та об'єднання загальному класифікацію. Добре, дякую. І останнє запитання, знову ж таки, 19-й слайд. Ви говорите про те, що ви покращили їхню ефективність та стійкість до кібератак. От скажіть, будь ласка, різниця між ефективністю та стійкістю в вашому розумінні, в чому вона полягала? Малось на увазі, що ефективність забезпечується за допомогою покращення захисту інформації та покращення швидкодії протоколу, а стійкість базується на стійкості до існуючих кіберзагроз, зокрема специфічних, які є в мережах. Тобто, якщо я вірно розумію, то під ефективністю це є швидкість, можна сказати, швидкість роботи. Швидкість тому ваш... роботи та рівень захисту. Добре, дякую, питань більше немає. Так, Василь Миколайович, у вас є питання? Так, у мене є запитання. Можна, будь ласка, слайд 11? Там, де у вас є опис методу формування квантового розподілу ключів. Дивіться, в самому методі ви використовуєте квантову ідентифікацію. Можете детальніше розповісти, що це таке, як воно використовується і для чого? Так, дуже дякую за запитання. Справа в тому, що йде перевірка на підслуховування на даному каналі, тобто надсилаються кінцевому абоненту, тобто якщо йде робота між базовими абонентами Алісою та Бобом, то Аліса надсилає Бобу певну кількість одиницю інформації, потім Боб надсилає те, що він отримав, відбувається порівняння отриманих результатів та робиться висновок про те, що інформація збігається та може далі опрацьовуватись по інших кроках.
Добре, дякую. У мене ще по цьому слайду одне запитання. Ви в роботі говориться, що ви підвищили ефективність та зменшили витрати при використанні вашого протоколу. А питання порівняно з чим? Тому що якщо дивитися на вашу схему, якщо порівнювати ваш удосконалений TwinField з класичним твінфілдом, ви в ньому довносите якісь нові елементи, то навряд чи воно зменшить, підвищить його ефективність, та навряд чи зменшиться витрати. Можете це обґрунтувати? Дуже дякую за запитання. Справа в тому, що додавання методу мультиплексування квантових каналів забезпечує ефективність в плані швидкодії. Тобто, таким чином ми збільшуємо швидкість перебування даних за допомогою розподілу на фізичні або логічні сегменти одного і того ж каналу. А зменшення витрат? Додавання ж цього мультиплексування квантових каналів, воно ж ускладнює саму систему, сам протокол? Справа в тому, що якщо вона в принципі ускладнює, вона не ускладнює роботу системи, вона не робить її надто дорожчою, тому що відбувається просто логічний або фізичний розподіл певного каналу, але вона забезпечує, скажімо, збільшення швидкодії, що в кінцевому результаті є більш енергоємним, ніж використання мультиплексування квантових каналів. Добре, дякую. А можна ще питання, які об'єми інформації йдуть до вашого блоку мультиплексування квантових каналів, тобто створення ключа, який це розмір ключа, що, ну, тобто, там, це біти, кілобіти, мегабайти, гігабайти, цікаво, що тут, який розмір, під яким розміром, який розмір ходить до цього блоку, давайте так сформулюємо. Дякую за питання. Мається на увазі, що розглядались різні взагалі можливі сценарії, тобто різні довжині ключів, зокрема, розглядалися як класичні використання, тобто там 256, скажімо, біт як елементарні ключі, а також набагато більше, тобто там до 512 в даних результатах. Добре, дякую. Можна ще, будь ласка, слайд 17? Дивіться, у вас зліва приклад вашої роботи, вашої системи. Внизу 2%, співпадіння 100% зверху і в оригінальному 85,71. Але в розшифрованому повідомленні я бачу співпадіння 100%. Об'ясніть, будь ласка, це. Може, це якась помилка? Дякую за інформацію. Мається на увазі, що оригінальне та розшифроване повідомлення приходить певну кількість разів. Тобто, якщо розшифрувалося, скажімо, оригінальне повідомлення 13 разів відповідно до протоколу модифікованого, то це 100% кількість співпадінь. Якщо розшифрувалося лише правильно 12 кількість разів, то відповідно відсоток співпадінь 85,71. Але це лише демонстрація одного з варіантів досліджуваних процесів, тобто були різні, під час дослідження були використані різні повідомлення різної довжини, різної кількості елементів, і в принципі те, що ми маємо 23,7% за критерієм захищеності, це середній результат, вважаючи на кількість експериментів. Тобто тут мається на увазі, що кількість співпадінь – це кількість ітерацій. Тобто ви 13 разів передавали повідомлення, ваш модифікований метод, всі рази було розшифровано коректно повідомлення, а в BB84 тільки 85,71%. Так, тобто з цього слайду видно, що класичний BB84 при підключенні до
певного методу шифрування, в даному випадку до методу АЗ. В принципі, відбулося розшифрування 12 повідомлень, одне повідомлення розшифрувалося неправильно. Дякую. У мене все, більше немає запитань. Дякую. Дякую, колеги. Ще у мене пару запитань. От у вас там є слайд з актуальністю, можете його відкрити. Ну, от ви сфокусували свої дослідження навколо 5G і впровадження методів обладнового розподілу ключів саме для даної технології. Поясніть, будь ласка, чи розкажіть нам, які плани впровадження у нас в державі, які плани по використанню 5G для сектору критичної інфраструктури? Дуже дякую за запитання. Ну, в даному дослідженні 5G-мережа використовувалась як один із секторів критичної інфраструктури і як елемент, на якому можна досліджувати вдосконалений метод захисту, скажімо так. Тобто даний протокол, модифікований протокол, можна використовувати для будь-якого сектору критичної інфраструктури, що несе собою застосування для будь-яких, скажімо, секторів для уникнення загроз та для забезпечення конфіденційності та цілісності даних. Хорошо. Ну, моє питання було все ж таки, я ще раз його подумаю, які перспективи впровадження у нас 5G і використання їх для потреб критичної інфраструктури? Стосовно використання в сучасних стільникових мережах, слід в подальшому розглядати можливості підключення до різних елементів та сфер критичної інфраструктури і в подальшому досліджувати процес інтеграції протоколу в 5G, можливо, 6G. Добре, давайте відкрити слайд, будь ласка, за архітектуру мережі 5G. Там у вас називається гучно формування методу захищеного розподілу мережі невірусного сегменту. Розкажіть, що тут зображено більш детально, і як відбувається робота протоколу Greenfield модифікованого? Відбувається формування кінцевого ключа за допомогою модифікованого протоколу Greenfield на сервері розподілу ключів і відповідно надсилання даних сформованих ключів як до серверу ядральної мережі, так і до базових станцій. По оптоволокну, тобто відбувається надсилання даних ключів для подальшого використання в методах шифрування даних і для забезпечення конфіденційності та цілісності. Що це за дві стрілочки зображені у вас? Це саме. А, я зрозумів. Це взагалі транспортна мережа, тобто відображено транспортний рівень. Між сервером ядра мережі та базовими станціями. Хорошо, який функціонал серверу розподілу ключів? На даному сервері відбувається формування кінцевого ключа за допомогою модифікованого протоколу та в подальшому називається до серверу ядра мережі та до базових станцій. Добре, хорошо. Дякую, запитань більше немає. Якщо немає, дякую, Сергій Анатолійович. Тепер я попрошу відкрити зауваження, які надійшли на вашу роботу від наших опонентів, і відповісти на зауваження опонентів. Так, тож було отримано певні зауваження до роботи, зокрема такі, що в підрозділі 1.4 сформульована класифікація протоколів квантового розподілу ключів. Натомість доцільно було б зазначити цей процес загальною характеристикою методів. Проте в даній роботі було розглянуто доволі таки детально процеси протидії класичним
точніше, специфічним загрозам DigiEnergy, тобто було більш детально спрямовано на певну галузь критичної інфраструктури, зокрема стільникову мережу. Тобто була розроблена класифікація протоколів відповідно до даного дослідження. У другому році було описано процес встановлення протоколу методами мультиплексування квантових каналів та квантових ідентифікацій. При цьому не було аргументовано вибір саме цих методів. Стосовно вибору цих методів, було продемонстровано, що дані методи покращують ефективність протоколу, тобто збільшують швидкість роботи протоколу та покращують захищеність відносно існуючих аналогів. Тобто було доведено, що використання даних методів вдосконалить протокол за певними критеріями. В розділі практичної реалізації отриманих методів продемонстровано процес побудови інноваційних моделей, проте отримані результати не закріплені у вигляді діаграмних або графіків, які ілюструють правдивість отриманих результатів. Так, звісно, не було виведено діаграми, які було розроблено в самій роботі. Проте стосовно отриманих результатів, а це більш ніж тисячу різних досліджень, різних ітерацій, повторень та перевірок, які дали отримані результати в забезпеченні ефективності протоколу. І стосовно наявності окремих помилок у оформленні і викладення тексту дисертації, зокрема, які продемонстровані, так, в роботі, можливо, були певні окремі помилки оформлення, проте їх в подальшій роботі буде усунуто та більше буде використовуватися. В роботі їх усунено вже не може бути нова. В подальшій роботі більше не буде використовуватися щодня нової. Так, і стосовно наступних зауважень, тобто в пункті 1.1 описано переваги та недоліки валоритмів. Сергій Вікторович, якщо ви з певними зауваженнями погоджуєтесь, можете сказати, що з цим зауваженням погоджуєтесь, цим відповідаєте тільки ми, якими не погоджуєтесь. Я погоджуюсь з всіма зауваженнями, які є відносно моєї роботи. Це зауваження доволі такі, скажімо, високих спеціалістів в даній галузі, я не можу сказати, що моя робота є ідеальна на 100%. Всім дуже дякую за зауваження, і вони будуть враховані в подальших дослідженнях. Офіційні опоненти задоволені? Так. Так, дякую. Так, дякую, Сергій Анатолійович, можете вивчити презентацію, присісти. Так, далі ми переходимо, згідно регламенту, до обговорення проєкту рішення щодо висудження ступеня доктора філософії Дорожинському Сергію Анатолійовичу. Прошу всіх присутніх онлайн-офлайн надати характеристику, оцінку даної дисертації. Почнемо, мабуть, з рецензентів. Я пропоную наступний режим роботи. Спочатку ті, хто є очно, рецензент, потім проєкту дистанційно. Потім опонент наявний, опонент дистанційний. Почнемо з Георгія Клімовича. Добре, я хотів відмітити актуальність цієї роботи. Чому? Тому що я ще не чую в жодному випадку, щоб була розшифрована політика. А от ключі перехоплені, і завдяки цим перехопленим ключам, дійсно, дуже багато. Зламали. Зламують не шифри, а зламують якраз ці ключі. Тому якщо ми точно знаємо, що ключ не перехоплений, це вже майже 100% впевненості, що ми інформацію передали і її ніхто
не порушив ни физических, ни конституционных прав, доступні справедливості. Тобто, тому я вважаю, що ці роботи треба удосконалювати, розвивати, і автор зробив перший крок, ну не перший для нього, це перший крок, може, а вчені над цим весь час працюють. Звичайно, не завжди можна забезпечити це розповідачі. Якраз наш пошукач показав, де він їх точно вказує, де треба їх використовувати. Це є критична інфраструктура, так, дійсно, так, це проблема. І часточку цієї проблеми він успішно вирішив. Я думаю, що цю роботу треба підтримати і побажати їм в цьому напрямку далі. Дякую, Юрій Климович. Василь Миколайович, прошу. Я також вважаю, що ці роботи потрібно підтримати, а Ружинський Сергій Анатолійович заслуговує присудження наукового ступеня доктора філософії в галузі 17 електроніка та телекомунікації за спеціальністю 172 телекомунікації та радіотехніка. Дякую, дуже явно. Олексій Анатолійович. Повинен відмітити, що робота Сергія Анатолійовича в Чапаї собою є актуальні тенденції, які зараз є у зв'язку та у захисті, ну, у забезпеченні кібербезпеки та захисту інформації. З однієї сторони, це використання квантової криптографії, яка зараз розвивається активно і за якою певною мірою є майбутнім. З іншої сторони, це використання для новітніх технологій передачі даних в інформаційних системах, це для технології 5G. Тому вважаю, що робота є актуальною, наукові результати підтверджені, практична значеність під час захисту ми вияснили, що вона є у відповідних численних виражень у відповідних стосових даних. І таким чином вважаю, що дисертація на підтвердження доктора філософії до 182 комунікації та радіотехніки є закінченою науковою роботою, а її автор Ружинський Сергій Анатолійович заслуговує присвоєння відповідного наукового звання. Дякую. Стопня, да, перепрошую. Дякую, Олексій Анатолійович. Іван Романович. Так, дякую, колеги. Беззаперечно, робота є актуальною і, беззаперечно, в наших умовах, коли кількість кібератак тільки зростає, причому зростає на об'єкти критичної інфраструктури, ми маємо шукати нові підходи саме до захисту конфіденційних даних, які відбуваються під час таких атак. І якраз в даній дисертаційній роботі здобувач, він показав новий підхід, акцентував увагу особливо на ділянках стільникового зв'язку або стільникових мереж і, відповідно, де така інформація є найбільш потрібною. Беззаперечно, нові методи і підходи, вони дозволяють підвищити рівень кібербезпеки і безпеки взагалі мереж будь-якого типу призначення, ну, але ми більше будемо зараз говорити про об'єкти критичної інфраструктури, де стрілкові мережі теж застосовуються. Відповідно, сама робота здобувача є структурованою, вона є закінченою науковою працею, відповідно, вона є достатньо оприлюднена і наукові результати дисертації висвітлені як у фахових виданнях, так і у виданнях наукометричних баз даних міжнародного значення. І, відповідно, на мою думку, здобувач Ружинський Сергій Анатолійович, він заслуговує на присудження ступеня доктора філософії в 17-й галузі електроніки та телекомунікації за спеціальністю 172 телекомунікації та радіотехніка. Дякую. Дякую, Іване Романовичу. Ну, я підсумую на правах голови Разової ради. Дійсно, актуальність роботи, вона не викликає жодних сумнівів. Живемо зараз, на жаль, в роки війни, в роки кібервійни, Першої світової кібервійни. І в цих умовах дуже важливо, щоб далі не перехоплювались, щоб ті повідомлення, які в цей момент потрібно, щоб вони не розшифровувались. Тому підходи, які Сергій Анатолійович запропонував в своїй дисертаційній роботі, вони, звичайно, мають місце на існування. Стільникові мережі зв'язку поряд із цим вони впроваджуються по всьому світу. Йде це і до нашої країни.
Є плани по використанню стрілкових систем зв'язку якраз для моніторингу об'єктів критичної інфраструктури, де, очевидно, знайдеться місце і мережа п'ятого покоління, ведуться роботи в даному напрямку. Тому тематика ще більше підкреслюється і актуальність цієї тематики. Що стосується наукових здобутків здобувача, то їх достатньо для отримання наукового ступеня доктора філософії. Практична значимість також не викликає сумнівів. Якщо він працює над першою в Україні системою квантового розподілу ключів, то це, як мінімум, вимагає чи заслуговує на повагу. Тому я також буду підтримувати дану роботу, буду голосувати за і однозначно вважаю, що Довжинський Сергій Анатолійович, він гідний присудження наукового ступеня доктора філософії за спеціальністю, яку ми сьогодні розглядаємо. Тому прошу перейти всіх присутніх, хто онлайн і офлайн. Ну, якщо присутні, можливо, ще хочуть висловитися. Немає, да, бажаючих. Тому переходимо до процедури голосування. Є пропозиція відкрити голосування, прийняти рішення. Тож виноситься на відкрите голосування питання щодо присудження наукового ступеня доктора філософії Дорожинському Сергію Анатолійовичу з галузі знань 17 електроніка та телекомунікації за спеціальністю 172 телекомунікації та радіотехніка. Хто за дане рішення? Прошу голосувати. Хто за? За. За. Хто проти? Отрималось одноголосно. Рішення прийнято. Далі за регламентом. У нас всі проголосували, всі 5 членів за, проти немає, утрималось немає. Тобто рішення прийнято. Але по регламенту ми маємо перейти до останнього пункту нашої роботи. Це підведення підсумків. І для цього було попередньо надіслано нашим поважним колегам, які онлайн, проєкт рішення спецради і роздано в друкованому вигляді присутнім тут. Дозвольте його не зачитувати, всі ознайомились, чи є якісь зауваження, побажання. Ну, тут, да, одне виправлення стосовно того, що членів Ради у нас 5, а не 4, тому за все ж таки 5. Таким чином, хто за дане рішення, дане проєкт рішення? Проти, утрималось, немає. Таким чином, всі 5 за, рішення прийнято. Дозвольте мені зачитати ухвалу. Да, спеціалізована вчена рада прийняла рішення про присудження ступеня доктора філософії Дорожинському Сергію Анатолійовичу на підставі прилюдного захисту дисертації квантово-криптографічні методи забезпечення конфіденційності даних в інформаційно-комунікаційних системах. Галузь знань 17, електроніка та телекомунікації, спеціальність 172, телекомунікації та радіотехніка. Сергій Анатолійович, дозвольте привітати. На цьому наше засідання можна вважати завершеним.